Я думаю, координація більше, бо є багато моментів, які Україна повинна виконати, от взагалі, щоб навіть тільки розглянути питання про можливе членство в альянсі. Ми зараз про це не кажемо, але ще раз, це велика-велика дорога. Це не стосується просто, ой, окей, у нас є західна техніка, ми не вміємо нею користуватися, ми стріляємо зі зброї натівського зразка, ми готові. Ні, там є 100-500 тисяч різних параметрів, за якими ми повинні відповідати критеріям, стандартам, а в окремих моментах вони настільки нечіткі, вони настільки умовні, що вони в буквальному сенсі в ручному режимі вирішуються. І це, по-перше, раз. По-друге, не тільки стосується військової складови, а є ще сектор безпеки, сектор оборони, є контррозвідка, є розвідка. Вони і правоохоронні органи також повинні кореспондуватися з тим, що є в країнах Західної Європи в альянсі. Тому, на моє переконання, він приїздив, окрім того, що там проговорення, те, що на фронті відбувається, боєприпаси, я так думаю, ознайомитися з тим, як відбувається реформування, де воно є, де можна реформувати без законодавчих змін, як іде адаптація західних норм, як вони імплементуються в поточну реальність, в, ну, наприклад, там ухвалення рішень не тільки вищими командирами, а делегування повноважень на нижчі рівні. Там є обмеження по кількості людей. Тобто, я думаю, що він не хотів побачити на свої очі, як все відбувається. Я думаю, просто перекладається відповідальність, от відверто. Я думаю, що він просто перекладає. Європа зараз не може забезпечити нас необхідною кількістю зброї. От взагалі, от просто не може. І таким чином, ну, це, в принципі, класична така уловка. Якщо ти сам не впораєшся, вкажи на проблеми, які є у іншої сторони, скажи, та це ж не через нас, це у вас є проблеми. Ну, а ми там, звичайно, але там десь далеко, але у ваші проблеми перші. І ось він так філігранно, віртуозно перекидає нам цей розпечений, не знаю, там м'яч, каштан, що завгодно. Я кажу, що ви повинні робити мобілізацію. Такого ж не вистачає ресурсу для виготовлення снарядів. Ну, яка різниця? От ви робіть мобілізацію. Так ще вони підуть в бій, ці військові, якщо озброєння немає. Окей, можна набрати всіх, але якщо немає озброєння, немає снарядів, чим воювати? Про це він замовчує, не каже нічого. Я думаю, їх просто розвели в часі між собою, щоб вони не перетиналися, бо коли плануються такі заходи, щоб не відбулося, ну, така історія, коли всі в один день приїхали, і ні президент не може прийняти, ні голова Офісу президента, ні посадовці Міноборони, ні міністр оборони. Тут всі розриваються, кого першого, кого другого будуть образи. А так їх в часі розвели, один сьогодні, один завтра. І це ж було заплановано, я думаю, що за декілька місяців заздалегідь, ми повинні це бачити. Як це повпливає? Ну окей, пан Саліван, він там заявляв, що ми з Україною, там багато заяв було, але від нього нічого не залежить. Від пана Байдена теж зараз мало що залежить взагалі, хоча він президент великої країни. На жаль, все вперлося в нижню парламенту Сполучених Штатів, от не голосується це питання, і от хоч стріляй, хоч ти трісни, не виходить. Я думаю, пан Саліван більше намагається показати, що ми з вами, ми працюємо, але по факту, ще раз, він нічого зробити не може. Тобто він намагається грати, зберегти обличчя своє, своєї адміністрації та взагалі Сполучених Штатів. Ну, це треба час почекати, не знаю, там місяць-два, і тоді можна буде щось аналізувати. Треба подивитися, бо зараз це спілкування, можливо, якісь такі дуже такі, кажу, обтікаємі заяви для преси, нічого, ніякої конкретики, бо війна, не можна конкретизувати. Можливо, певний старт певних процесів буде покладений, але результат можна буде побачити, я думаю, не раніше, ніж через місяць, через півтора. Ну що, що вони можуть зробити? Ну, закласти нове виробництво, якщо це європейці. Коли вони будуть готові? Якщо це велике промислове виробництво, то в найкращому випадку на початку 25-го року. Пілоти, ну, пілоти так, навчаються, літаки, гроші з ракетами, знову пілоти, знову наземний персонал. Тобто це така історія, яка закладається, а коли вона буде реалізована, ну, можуть пройти місяці.